друге вже цього року проводимо ми «Живу спадщину» в Усхансені, як фестиваль «Жива спадщина», де показуємо, як вже казав Євген Віталійович, різні сторони народної творчості, будемо так казати, як кулінарної, так вироби. Особливо хочеться відмітити такі громади, де їхні вироби вже йдуть на рівні України, входять в доробок всеукраїнський. Це Ізоплетіння, село Іза Хуського району, Хуської територіальної громади, і Бринзя, гуцульська Бринзя, де центром є Ясіня, Ясінянська територіальна громада. Вони будуть також представлені. І дійсно вони показують, крім матеріальної сторони, тобто, що вони, і при тому ставиться питання, що було не то, що вони просто там щось зварили, так, а іменно то, що в цьому регіоні присуще було колись. От, якщо це вже спадщина, то нехай буде спадщина в усьому. Як то, що одінуть на себе колективи і господарі дому цього, так і в музиці, і в танцях, і в цьому. Тобто має бути спадщина по всіх напрямках життєдіяльності, як громада колись жила. Колись жила, колись відпочивала, варила, їла і так далі, і так далі. І тому ми надіємося, і тому чекаємо в гості багато туристів, як було в прошлому році. Одно те, що ми переживаємо, щоб була погода відповідна, бо ви самі розумієте, що у хатах ще можна прийняти гостей, якусь кількість невелику. Але у нас задіяні, наприклад, Бергівська громада буде варити бокреч на вулиці. Пилипецька громада теж хоче щось там на вулиці. Тобто від погоди дуже багато залежить, наскільки удачно у нас вийде оце проведення цього свята. Будемо казати, свята старовини, свята спадщини нашої культурної і в різних її аспектах.